що стосується півмільйона, ну дійсно, якщо ну і в тому числі зараз там президент, офіс розробляє план перемоги, внутрішній план перемоги війни. То якщо дивитися там і прогнозувати, що війна ще буде тримати там 2-3 роки, так дійсно треба підготуватися і мобілізувати по 150 тисяч на рік. От тому що, на жаль, якщо взяти ті темпи, які були там в травні, в червні, це супер, 25-30 тисяч на місяць ми призивали. От потім така просадка велика була у вересні, не буду називати цифру. От, але це ж треба ще дивитись на якість, кого призвали. Тобто середній вік мобілізованих, ну, він знизився. Якщо взяти там, мій колега каже, там в теробороні був, і там дійсно середній вік це, мабуть, там 48 плюс. От. Зараз середній вік знизився, але дуже багато якісь хлопців взяли там по хворобі. Ну, відверто, він ВЛК прийшов, і він повинен був прийти. Але от взяти там погодні умови, які зараз, і просидіти там на першій лінії там тиждень часу, ну, взагалі, відверто кажучи, там повернуться всі хронічні заболювання, які там були там у чоловіка.